Залишив машину на парковці, а повернувшись, побачив побиту. Увечері 3 липня дніпрянин Андрій Рижков пішов на тренування у льодову арену. Свою таврію припаркував поруч. Судячи зі слідів на асфальті, на парковку раптом увірвався форд, який зачепив таврію так, що зім'яв їй увесь правий бік. Коли Андрій вийшов, то побачив, як пара чоловіків намагаються відтягнути форд із місця пригоди. Вони сказали, що водій втік. Андрій викликав поліцію. Розповідає, поки чекав патрульних, до нього підійшов невідомий і запропонував вирішити справу по-тихому. Андрій не погодився. Тоді цей чоловік і ще кілька осіб пересіли в іншу машину, а форд залишили на майданчику. Його водія наразі і розшукує поліція. А якщо ви були свідком цієї пригоди 3 серпня, повідомте постраждалому хоча б через редакцію 9 каналу. Коли патрульні прибули на місце, то власне нікого з учасників ДТП в автомобілі «Форд» не було на місці, тому у чоловіка-заявника відібрали пояснення, склали схему дорожньо-транспортної пригоди та передали цю інформацію у відділ розшуку та дізнання, який далі буде займатися вже пошуком винуватця, ймовірно, винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Я не дуже там такий, щоб мені там хтось щоб за ці гроші, сума пошкодження там, не так, це ж не майбах, розумієте, таврія, вона не досить дорого коштує. Більше ситуація в тому, що молодики думають, що можна накоїти будь-що і потім зникнути з місця ДТП. Оце не дуже гарно, тобто так нельзя робити.